хочете мене грохнуть, приїжджайте, з нетерпінням вас чекаю. Такий запис у себе на сторінці в соціальних мережах 10 днів тому розмістив лідер правого сектору в Західній Україні Олександр Музичко. Він знав, що на нього готують замах. Керівництво Генеральної прокуратури дало задачу для керівництва Міністерства внутрішніх справ сформувати спецзагін для знищення своїх політичних опонентів. В першу чергу вони збираються знищити особисто мене. Знищить або захватить живим і видать для спецслужб Російської Федерації. А сьогодні опівночі біля кафе «Три карасі» неподалік від будинку Білого його і справді вбили. Активіста розстріляли в притул. Подейкують, що при виявленні тіла Музичка його руки були закуті наручниками, а сорочка на грудях роздерта. Представники правих переконані, вбивці хотіли переконатися, що на ньому немає бронежилета. Труп його ми знайшли вже, як приїхали на місце цієї події, руки були зв'язані за спиною. Куля була прострілене було серце. Постріл був чіткий прямо в серце. Він лежав на пагорбі. Відповідальність за смерть Саші Білого сьогодні вранці взяли на себе правоохоронці. Заступник міністра внутрішніх справ Володимир Євдокимов повідомив, Музичка застрелили під час спецоперації з затримання. За його словами, Білий вистрибнув від правоохоронців у вікно кафе та намагався втекти. При цьому, за інформацією МВС, Сашко відстрілювався і поранив співробітника спецпідрозділу «Сокіл». Втім, активісти правого сектору запевняють, це неправда. Зброї біля Сашка не було знайдено. Я був безпосередньо там, я бачив його тіло, і ще міліція не приїхала. Ми прилетіли відразу, як тільки знали. Коли людина з пораненими ногами і разом з тим зав'язаними руками, за спиною, ви прекрасно розумієте, про яку зброю може йти. Як він міг відстрілюватися, коли тіло лежало на боку, а руки були зв'язані? Один з вистрілів прямо в серце. Я вам кажу просто як лікар, бо ми коли підійшли до тіла, один вистріл прямо в серце. Тобто його просто вбили. Відтак, за це вбивство, кажуть представники правих, владі доведеться відповісти. Найгірше те, що це було вбито не ворогами, нібито, а нашими друзями, яким Саша Музичко, яких Саша Музичко привів до влади. Ви чули останню заяву Авакова. Я думаю, що тут немає більше про що коментувати, і ми не хочемо її коментувати. Ми сьогодні знищили одного дійсно з керівників, націоналіста, людину, яку знала практично вся Україна. І за цю кров, ми в тому переконані, Авакову прийдеться відповісти. Поховають 52-річного Олександра Музичка вже завтра у рідному селі Бармаки. Його смерть представники правих обіцяють так просто не пробачать. Спеціальний репортаж про подробиці загибелі Сашка Музичка дивіться відразу після випуску новин у програмі «Надзвичайна ситуація». Юлія Бублей, Катерина Ярова, Вадим Дроздюк. Випуск новин.